Russia Today викинули із сітки мовлення у Вашингтоні. Російський пропагандистський телеканал не транслюватимуть в американській столиці вже з 1 квітня. Головний редактор Маргарита Сіманьян бідкається, мовляв, це пов'язано зі статусом іноземного агента. Нагадаю, після реєстрації Russia Today як іноземного агента в листопаді 2017 року усі програми телеканалу почали маркувати як пропаганду іноземного уряду. Це стало відповіддю на втручання Кремля у президентську виборчу кампанію 2016 року.